Росіяни продовжують обстрілювати Донеччину та вбивати цивільних. За минулу добу 4 людей загинули, 12 поранені. Гатять ракетами «Іскандер», градами та артилерією. Ворог намагається взяти під повний контроль Лиман, але наші захисники відбивають атаки. Точаться бої на Луганщині. Там збройні сили знищили 2 ворожі танки. В одній із машин, ймовірно, здетонував боєкомплект. Росіяни знищують регіон, артилерію вдарили по Лисичанську, 3 мирних жителів загинули. Снаряд потрапив у центр надання гуманітарної допомоги. Під обстрілами і Сєвєродонецьк. За можливості у місті проводять евакуацію, але покинути свої домівки готові не всі українці. Загалом в області на підконтрольній Україні території залишається більше 40 тисяч людей. Понад 95% Луганщини окуповано, розповів очільник ОВА Сергій Гайдай. Навіть по соотношению з Донецькою областю, вот територія підконтрольної України, вона небольша, поэтому попытаться взять ее, ну, россияне будут делать попытки, ну, максимальные, потому что, в принципе, в теории для них это самый легкий путь дойти хоть до какой-то промежуточной победы. Під прицілом ворога знову опинився Харків. 4 людей загинули, 3 отримали поранення. Вдарили і по Балаклії, там окупанти вбили 2 українців. Ведуться бої на Слобожанському напрямку. Росіяни б'ють по позиціях ЗСУ, але отримують відсіч. Коптери постійно висять в воздухі, спостерігаємо за противником, заздалегідь його знаходимо, наносимо ураження артилерії. Тобто, ну як, підтвердження, що прям знищили, попали, за сьогодні було одно. Тобто поки що не даємо змоги їм сформуватися, скажімо так, в наступальну якесь угруповання. Від початку війни армія РФ втратила майже 30 тисяч солдатів, понад 1300 танків та більш ніж 3 тисячі бойових броньованих машин.